У під'їзді будинку по вулиці Автозаводській, 60 Олексій працює вже третій день. За цей час вже повністю зняв стару облущену штукатурку та фарбу. Тріщини в стінах були розшиті, наразі настав час шпаклювати. Готовая смесь замешивается с водой и приступаем к работе. После побелка будет. Белятся все поверхность, потолок, стены. За кілька днів почнеться і фарбування. Обіцяють бежевий колір. І це не єдині роботи, які були виконані в цьому будинку. Завдяки тому, що мешканці сумлінно сплачують за обслуговування будинку. Цей будинок обслуговується за індивідуальним договором з лютого 2020 року. І завдяки тому, що мешканці вчасно і в повному обсязі сплачували за послугу управління, вдалося заплановані роботи разом з мешканцями виконати поетапно. Тут близько 600 квадратних метрів покрівлі вже відремонтовано. Проводилися великі об'єми герметизації міжпанельних швів. Поточний ремонт під'їзду, за заявками мешканців, також відбувається на вулиці 40-річчя Перемоги. Тривалість робіт зазвичай становить до 2 тижнів. Євгенія Верті, Артур Туркін, Артем Тімченко, телеканал ЗЕТ.